Хожу довкола і думаю, як оце подужати оці залишки трави. Бо це такий клапоч, який треба ще зняти дернину і там зробити посадки. І я оце поки ходжу, наважуюся на те, щоб оце все почати копати. Я там піду, винесу пару тачок сміття там з ґрунтом, коротше, траву з ґрунтом. Щось кудись попереставляю, щось кудись попереношу, підготуюся. Коротше, до трави так і не доходить, наступає вечір. Але, блін, чекати нема куди. Мені чомусь прислали замість закритого ґрунту копані рослини. І я не хочу їх тижнями тримати отак. Їх треба висадити. І, блін, ну, наче здається, що тут взагалі, ну, скільки тут тої травички? Раз-два і копнув. Але ні, тут нормально копати. Протягом усього часу, який я копаю, в мене в голові крутиться одне й те саме чи питання, чи думка, не знаю. Коротше, я оце сижу, копаю, а там через паркан у людей город видно. Там іноді вони приїжджають, по, ну, вся сім'я приїжджає, коротше, копають, щось садять. Зараз там лук, ну, цибуля вже зійшла, зелененька стоїть. А я, коротше, сижу, перекопую газон, блядь. У людей цибуля росте, а я газон перекопую. Піздец. Клепка в голові є взагалі? І ось я з лютого копаю. І думаю, боже, люди садять їжу. Себе забезпечують якось. А я копаю газон. Нахіра? І я з лютого запитую себе одне й те саме. Але продовжую копати газон. Красиво, блях. Зате красиво. Ой. Зробила перерву, залишивши там отакий клаптичок недокопаним. Коротше, мене розвезло по кріслу, і я, коротше, вже не можу туди просто йти. Не варто було робити перерву. Фух, ну що, я подужала. Тепер залишається ще посадити все. Дочекатися там того, що не вистачає, половину накрити невідомо чим, бо мульчі немає. Сюди була запланована рослина, але виявляється, вона буде аж у серпні, тому, можливо, я придумаю якусь заміну, ймовірніше за все. Ну, коротше, я рада, що я хоча б копнула. Бо щось я так довго наважувалась, і це фізично дуже важко. Все, ще трішечки і останній ривочок, все закопати. Невеличкий лайфхак, як замульчувати зовсім малесенькі посадки. Накриваєте рослинку горщиком, засипаєте все мульчею, знімаєте горщики. Ось такий невеличкий лайфхачик.